вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Куцовська. 200 жителів Залозецької об'єднаної територіальної громади, що на Зборівщині, виступили проти приєднання до Кременецького району. Вони зібрали віче, на якому одноголосно проголосували за те, щоб після укрупнення районів їхня громада увійшла до Тернопільського району. Розповів голова громади Любомир Фесик. Чому люди прийняли таке рішення, дізнавалася Богдана Сарабун. На площі в селищі Залісті Зборівського району зібралися жителі 11 сіл громади, священики, представники селищної та районної рад. Житель селища Залісті Михайло Шуста каже, прийшов на віче, бо не хоче, щоб його селище війшло до Кременецького району. Залозеччина ніколи не була зв'язана з Волиною. Ми галичани, ми хочемо бути ближче до і по відстані, по всьому, і люди, всі зв'язки більші з Тернополем. Марта Яворська – жителька села Гаї за Рудою, що за 5 кілометрів від Залістів. Тільки до Тернополя, там живуть мої діти, там ми і наші внуки, і діти, ми всі хочемо туди, в Тернопіль. На віче також приїхав голова Зборівської районної ради Богдан Максимів. Він розповів, що на зустрічі з заступником голови облдержадміністрації Олегом Валовим обговорювали проєкт, згідно з яким Зборівський район разом із Залозецькою громадою належатиме до Тернопільського. Сказано було, що весь Зборівський район відходить до Тернополя. Таким чином має утворитися 6 районів – Кременець, Тернопіль, Бережани, Чортків, Бучач, Теребовля. Я бачив цю карту, я її тримаю в руках. Хто за те, щоб Залозеччина з всіма нашими селами – Загір'я, Мильно, Панасівка, Загір'я, Ренів, Гаїростоцькі, наша Залозецька громада були в складі Тернопільського району. Хто за? Хто проти, прошу вийти на середину. Результати голосування оформити протоколом і подати звернення до обласної адміністрації, обласної ради і відповідно до районної ради, районної адміністрації. В випадку невиконання тих умов, які ми сьогодні обговорили, організувати поїздку під стіни обласної ради і обласної адміністрації. І не ступитися до тих пір, поки вони також разом з нами не будуть добиватися, щоб ми йшли до Тернопільського нового району. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами офіцера Зборівського відділення поліції Богдана Бігуна, під час віче порушень карантинних вимог та правопорядку не було. Нагадаю, таке ж віче 3 квітня проводили у Зборові. Тоді близько 200 людей виступили проти приєднання Зборівського району до Бережанського. Про це нам тоді повідомляв голова Зборівської громади Руслан Максимів. Директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак каже, зараз розглядають два варіанти формування районів на Тернопільщині. Це 3 райони або 4. Кабінет міністрів попередньо затвердив 3 райони – це Кременецький, Тернопільський і Чортківський. Обласна адміністрація пропонувала створити 4 райони – Кременецький, Бережанський, Тернопільський та Чортківський. Залозецька громада у двох варіантах входить до Кременецького району, розповів Ігор Гірчак. Ми десь більше виступали за утворення 4 районів, в тому числі Бережанського. Чому? Тому що якщо утворюються 3 райони – Кременецький, Чортківський і Тернопільський, то тоді значна частина населених пунктів, які увійдуть до території Тернопільського району, будуть значно далі, ніж зона 60 кілометрів доступності. Якщо ж ми утворюємо Бережанський район, то ми ці зони скорочуємо і, в принципі, витримуємо методику по чисельності. Тоді у нас Кременецький, Бережанський будуть трошки більше, ніж 150 тисяч, Чортківський трошки більше 300 тисяч, ну і великий Тернопільський район там в районі 400 тисяч мешканців. Якщо ж буде 3 райони, те, що погодив попередньо зараз Кабінет міністрів, то тоді в нас Кременецький практично без змін, там 156 тисяч мешканців, Тернопільський район 495 і Чортківський 390 тисяч. Тобто виходить, що Чортківський район у нас буде надто великий,
Він, якщо порівняти всі райони, які пропонуються до утворення, то Чортківський район у нас буде другий по величині в Україні. По Залозецькій громаді, я розумію, є певні історичні, ментальні особливості, і я розумію, що мешканці Залозецької громади, ну, скажімо так, трошки інша в них історія, тобто вони себе не бачать в складі Кременецького району. Але якщо ми Залозецьку громаду забираємо з Кременецького району і переносимо їх там в Бережанський чи Тернопільський район, на жаль, тоді ми не створюємо Кременецького району, тому що він випадає з методики, там виходить менше, ніж 150 тисяч. За словами Ігоря Гірчака, затвердити плани районів має Комітет з питань місцевого самоврядування та регіонального розвитку Верховної Ради. На рішення можуть вплинути лише народні депутати, представники районної, обласної ради і адміністрації можуть лише запропонувати свої зміни, каже Ігор Гірчак. За його словами, який план би не затвердили, це не вплине на надання адміністративних послуг громадянам. Більшість із них надаватимуть на рівні громад, а не районів. Є багато страшилок про те, що люди будуть там їздити з якимись довідками за 200 чи за 150 кілометрів центр району, цього не буде. Тобто основна ідея полягає і в тому, от завершення децентралізації, це максимально понизити, передати на базовий рівень всі послуги, які надаються мешканцям України. І координатор, скажімо, префект чи урядник, як він буде називатися, буде виключно координувати діяльність органів центральної виконавчої влади на території району. Ну і це і в нас. Тобто основні послуги будуть надаватися на території чи з силами громади, органу місцевого самоврядування базового рівня, а буде частина послуг, яка буде передана обласному рівню. Тобто, а в Тернопіль прийдеться їздити всім, якщо треба буде, там за якимись виключними послугами в обласний центр. Понад 30 людей більше години перекривали заїзд у двір будинку на вулиці Слівенська, 7 у Тернополі. Про це розповів один із учасників Михайло Душак. За його словами, це зробили, бо через їхній двір їздять вантажівки і нищать дорогу. Більше про це у сюжеті Діани Ярошенко. Мешканка багатоповерхівки на Слівенській, 7 Ольга Федак каже, вирішили перекрити дорогу, тому що вантажівки через їхній двір їздять на стадіон 10-ї школи, що неподалік будинку. Сьогодні там почали рити котлован під спортивний майданчик. Мені з дитиною класи маленькі, я кажу, по-перше, ледве доїдеш, по-друге, тут тінь і завжди болото. Відповідно, вдома постійне болото, бо помиєш, позамітаєш, помиєш, колеса переїдуть знову. Тобто кожного разу треба колеса мити. Директор 10-ї школи Андрій Газелишин каже, будують спортивний майданчик, тому що це один з проєктів громадського бюджету. Іншого заїзду на стадіон немає. Навколишні мешканці голосували минулого року за громадський бюджет, і школа виграла проєкт громадського бюджету і тренажерну площадку. Зараз на території стадіону ми, вигравши цей громадський бюджет, плануємо розпочати будівництво цієї тренажерної площадки. Заїхали машини, які там під котлован забрали землю, мають завести щебінь, і потім будуть встановлені самі тренажери. До протестувальників приїхав начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міськради Олег Соколовський. Ви дивіться, що для наших дітей. Куди вони підуть? До школи туди підуть, не посіпи, подивіться, що не мають діти вийти на дорогу. Олег Соколовський каже, двір відремонтують цього року. За його словами, кошторис ремонту готують. Остаточна сума наразі невідома. Цього року передбачаємо роботи, вон повно камер і так далі. Так? Дивіться, ясно, що це не буде в ту секунду, бо коронавірус вдарив нам серйозно по бюджету і є проблеми. Але цей двір ніхто не знімав, він нас на порядку денному. Ми робимо тільки бруківку. Дорогу не бруківкою? Якщо у вас іде розкопка, а таких часто буває, розібрав, зробив, заклав, а з асфальтом ціла проблема. Немає ніяких ні каналізацій, ні нічого. Тобто зробити раз і все. Але питання йде в тому, просто, що коли йде мороз, асфальт вам зробив асфальт. Дивіться. Все залежить від того, що ви напишете. Коли йде мороз і чистять двори, вигрібають цю бруківку. Ми бачили по інших дворах, як це робиться. Тому, от, наприклад, Слівська 11 будинок, вони просили, їм теж зробили асфальтом. І ми би теж хотіли, щоб нам зробили асфальтом, а не бруківкою. Ви маєте оприділитися, ми кажемо, аргументи вам навели. Так, на нашу думку, так розумніше. Якщо ви вважаєте, що вам це не підходить, які проблеми? Ми зробимо так, як підходить вам, в першу чергу. От і все. Це дуже добре. Тоді вам дякую. Після цього мешканці дозволили вантажівкам проїхати. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У 27 людей підтвердили коронавірус за добу на Тернопільщині. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, серед людей, в яких підтвердили COVID-19, четверо дітей і троє медичних працівників. Кременецький район – плюс один, місто Тернопіль – плюс вісім, в тому числі один медичний працівник. Шумський район – плюс чотири, в тому числі одна дитина та один медичний працівник. В Бучицькому районі – плюс п'ять, в тому числі одна дитина та один медичний працівник. Чортківський район – плюс два випадки. Козівський район – плюс чотири випадки, в тому числі одна дитина. Лановецький район – плюс два, в тому числі одна дитина. Гусятинський район – плюс один. На жаль, зареєстрований летальний випадок. Загальна кількість летальних складає тепер в області 27 випадків. Загалом, за словами Володимира Паничева, на Тернопільщині коронавірус виявили у 1510 осіб, з них 1033 жителі області вже одужали. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Побачимось.